Тим часом у Сумах цілий район ризикує опинитися під водою. Мешканці вулиць Дунайська та Тихорідська вже більше 10 років затоплює стічна вода. Люди зверталися до різних інстанцій та навіть писали президенту. Але все марно. На проблеми людей ніхто не реагує. У ситуації розбиралася наша Оксана Щербак. Тільки-но у місті пройде дощ, як вулиця та провулок Дунайський опиняються під водою. Мікрорайон простягається у низині, тому вся вода, яка тече з вулиць Сергія та Бали та СКД, стікає сюди. У пані Анастасії повністю затопило льох. Жінка жаліється, у її віці відкачувати воду доводиться самій. Усю ж консервацію довелося буквально рятувати від потопу. Де я її буду тепер зберігати? Я не знаю. Де я її буду зберігати? Так. Картошки, мені ніде, а картошку де я буду берегти? Мені ніде нічого берегти. У мене погріб для цієї води. Втім, врожаю цього року мешканці мікрорайону, можливо, і не дочекаються, адже все залила вода. Овочі почали підгнивати, деякі ж культури не посходили зовсім. Пані Тетяна показує забетонований дренаж. Жінка обурюється, мовляв, мешканці багатоповерхівки перекрили його самовільно. Это незаконно, не имеют права сами делать никаких дренажей и водоотводов. Это все должно быть узаконено, должен быть план водоотводов, должны быть все разрешения на отвод воды. На думку мешканців, головна причина підтоплень мікрорайону – це гаражі, які тут збудували ще 10 років тому. При строительстве этих гаражей дренаж был разрушен, благодаря которому вода, вся грунтовая вода с вот этого микрорайона уходила в русло реки Псюл. Поэтому сейчас все дома, все подвалы, все туалеты уличные, вот эти все фекалии плавают по огородам, антисанитария страшная. Є тут і насосна станція, але із трьох насосів воду відкачує лише один. Та й той, кажуть люди, працює лише годину на добу. А цього для такого мікрорайону недостатньо. До влади люди зверталися протягом усіх 10 років. Написали листа і меру. Тепер чекають на відповідь. Дуже просимо, щоб звернули увагу. У нас такі самі виборці, такі самі діти, такі самі внуки. Ми тут живемо в Африці. Якщо там євродворики, то тут Африка. Ми цього не хочемо. Ми просимо міську владу, щоб звернула на нас увагу. Експерти ж називають кілька причин підтоплень. Перша – невдале розташування мікрорайону, друга – відсутність каналізаційної системи, адже вся вода зливається в вигрібні ями. Але основна проблема – це підняття рівня води в озері Чеха через будівництво нових кварталів. В першу чергу було б убрати причини, тобто знизити рівень Чеха озера. Тому що воно, це ми сьогодні качаємо, як народі кажуть, з пустого в порожнє. Значить, ми качаємо, воно підходить. Ми качаємо, воно підходить. Ну, а якщо дощі, то тоді катастрофа. Тепер затопленим вулицям лишається чекати, що відповість на їх звернення мер. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.